Біля Дніпропетровської міськради зібралось близько 350 працівників комунальної сфери. Кожен із них майже в одну мить став безробітним. Двірник із 13-річним стажем пані Люба говорить, усі вони хотіли б, аби влада змінила своє рішення і вони залишилися працювати на своїх місцях. Адже навіть мешканці будинків, де вони працюють, проти реорганізації ЖКГ. Нас не предупредили, оставили без роботи. Городские власти собираются забрать деньги квартирные и дворников оставить без зарплаты. Із 1 травня рішенням міськвиконкому приватні організації припиняють обслуговувати Жовтневий та Індустріальний райони міста, розповідає директор комунального підприємства ЖРЕБ Жовтневого району. Ми вийшли сьогодні на абсолютно мирне мероприятие, мирну акцію, по поводу того, що наш рідний и любимый городской совет в лице исполкома 30 апреля поставил нас вне закона. То есть сегодня более 350 человек остались без работы в связи с тем, что функцию исполнительных услуг по Жовтневому району передали на некую болванку «Жилсервис 14». Аналогічна ситуація, вероятно, з індустріальним районом. У міськраді ситуацію, що склалася, не вважають настільки жахливою. У житлово-комунальному управлінні кажуть, усі ці люди – співробітники приватних структур, які протягом 9-10 місяців не отримували заробітну платню. Через це до прокуратури міста почали надходити масові скарги. Із міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень на погашення боргу. Однак гроші до двірників не дійшли, а керівництво ЖЕКів цих двох районів відмовляються давати будь-які коментарі стосовно цих коштів. Бо, за їхніми словами, підпорядковуються лише Геннадію Гуфману. На это, учитывая то, что там работает большое количество людей, и то, что вновь созданные коммунальные предприятия, штат сотрудников из них на сегодняшний момент укомплектован более чем на 70%, нуждаются все-таки в кадрах, и мы предложили, предлагаем и согласны всех сотрудников принять на работу, как я уже говорил, на тех же условиях, на которых они ранее работали. Анастасия Фейсюра, Максим Бодриченко, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.